У неділю у міському парку Хуста відбулося справжнє шоу. Яскрава та насичена програма у виконанні оркестру Державної спеціальної служби транспорту Міністерства оборони України. Перше після початку війни у Хуському міському парку проходить концерт і лунає дитячий сміх. Сьогоднішній концерт показує, що в руках військових не тільки може бути вогнепальна зброя, в даному випадку їхня зброя – це музичні інструменти та музика. Всі ми добре знаємо, що український народ – це співуча нація, і подібні заходи дуже вітаються і навіть дуже тепер потрібні для того, щоб піднімати людям і бойовий дух, для того, щоб підтримати їхній моральний стан. Такі заходи допомагають підтримувати бойовий дух. Зараз проходить дуже потужний захід у одному з кращих парків Закарпаття, я не боюся цього слова. Дуже багато людей, і ви знаєте, дуже є багато людей, які тимчасово знаходяться, я надіюся, в місті Хусті, тому що це категорія людей-переселенців зі своїми дітками, з молоддю, які прийшли розділити сьогоднішній воскресний день. Я дуже вражений, надзвичайно цікава програма, надзвичайно професійно виконувалися всі музичні пісні. Насолодитися музикою прийшло чимало жителів міста. Нам подобається цей захід, і я думаю, що ми маємо вірити для таких маленьких діточок, що буде все у нас добре. Потрібно організовувати, дуже цікаво слухати, і вони дуже молодці. Дуже подобається, дуже класно, цікаво. Завдяки таким подіям жителі міста мають можливість відволіктися від сьогодення. Насправді концерт дуже прекрасний. Такі круті хлопці, дівчата дають нам змогу бачити, як то можливо. Це дуже для нас велике дійство. Я сам трубач, і для мене це дуже важливо, і для наших хустян. У кожному з нас живе українська культура. І коли країна-агресор намагається її зруйнувати, ми цього не допустимо. Тому що ми жителі процвітаючої України і стоїмо один за одного.